Миколаївська молодь обрала студентського мера. А з нагоди літньої пори виборчі перегони відбулись на узбережжі Чорного моря у селі Рибаківка. Миколаївська Студреспубліка-2015 працювала 3 дні. У цей час активна молодь обирала студентського мера та депутатів магістрату, тобто студпарламенту. Цьогоріч фестиваль був особливим. Агітації мало. Обидно, потому что раньше было красиво у нас. Я в прошлом году была главой игры, и ну, много опыт большой. Тут ходили все, кричали, пели, разрисованные. Я кандидат, мой кандидат тот-то. Плакаты, агитация, еда, все что угодно. То есть туса такая. А сейчас у нас туса только на пиратке получается. Пиратская республика – это наше такое место, где можно тусить. Виборчі перегони внесли свої корективи на фінал фестивалю. Деякі студенти вважали вибори нелегітимними і створили власну республіку в республіці. Ми не відділилися від республіки, але ми не згодні з деякими правилами. То есть на даний момент ми не згодні з виборами, які проводяться тут. Люди недовольні, во-первых, тим, що гра повністю політизована. Кандидати, кожен кандидат в мер є представителем політичної партії. Про політичні інтриги розказували і організатори фестивалю. Когда к нам поступило предложение оказать поддержку и помощь в организации этой игры, мы с радостью согласились. Но наше одно из условий было, чтобы не политизировать эту игру. И нами были приглашены разные общественные организации, это и организация «Чистый город», была приглашена организация «За права молодежи». И, к сожалению, к игре подключились другие политические игры, которые и развернули ее в политический ракурс. Але попри це, зазначають організатори, виборчий процес відбувався демократично. Це означало, що кожен учасник студреспубліки мав право прийти та проголосувати. Каждый год студенческая республика усовершенствуется, какие-то новые аспекты появляются. Каждый год своя предвыборная кампания, своя агитация, что-то интересное, какие-то есть свои фишки. Например, в этом году у нас был мирный митинг. Після мітингу незгодних і тривалого підрахунку голосів студентського мера все-таки обрали. Переможець поділився секретами своїх планів з покращення студентського життя. Одним із пріоритетів для студмера стане модернізація органів місцевого самоуправління. Я собираюсь проводити тренінги, круглые столы, школы лидерства, скайп, да, даже в рамках программы у меня прописаны скайп-конференции с представителями студенческого самоуправления вузов за границей. Переможці Миколаївської студреспубліки зможуть боротися за посади депутатів студентського парламенту України. А найкращий з них зможе відстояти честь Миколаївщини, виборовши посаду студентського президента. Анна Бурейко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.